Ми є містичне тіло усі разом. Не лише ті, які його приймають, котрі йдуть заповідями Божими, котрі приймають у дійсності його, але і поєднуються. Але ті християни навіть, котрі живуть у гріху, вони теж становлять містичне тіло, але продовжують бути його містичним тілом, але вони є мертві члени. Ми знаємо зі Святого Письма, що каже, що так як виноград обтинають сухі гілки, і що роблять із тими сухими гілками? Викидають геть, його спалюють. Так і ті, котрі не хочуть прийняти Ісуса Христа, не хочуть, скажу, іти заповідями Божими, оті члени, оті гілки, як казати, будуть викинуті геть, і, як каже Святе Письмо, у тьму кровішню, де буде плач і скрегіт зубів. Ми, дорогі в Христі, як і члени Марії, як каже гарно святий апостол Павло, ми є члени його тіла, його плоті, його кости. Вийшли з лона Марії, як тіло з'єднання із головою. Голова є Ісус Христос, а ми є члени. І так, як Ісус Христос є син Марії, так усі ми є діти Марії, бо ми є діти Божі. А в цій справі гарно говорить блаженний один святий Евлет, який, каже, описує це чудесне материнство. І каже, Марія є справді нашою матір'ю. Завдяки їй ми народилися не для світу, а для Бога. Ми знаємо, що всі ми тут на землі переходимо такий тест, такий екзамен, таку приготівку, щоб осягнути те щастя у небі. Вона, наша матір, мати нашого життя, і каже, що є мати нашої чистоти, мати нашого світла, тому для нас вона є матір'ю більше, ніж наша тілесна мати. А святий сьогодні вже Іван Павло II Папаримський у проповіді виголошені у Єфесі описує цю дивовижну правду такими словами. Від тієї миті, коли Марія промовила своє «так», коли вона промовила «так», всі знаємо, на Благовіщення, коли приходить Ангел Божий, стане з Матір'ю Божою. Що вона каже? Нехай мені буде по своєму слову, так, прийняла. Коли вона це сказала, і каже, вона почала носити нас усіх у своєму лоні. Саме тому, як казати, на Різдво Христа, глава є Ісус Христос, Різдвом тіла, а ми є, як казати, члени, так як я казав перед тим. І ми, дорогі в Христі, є дітьми Божими і дітьми Марії. Але цю таємницю виявлено нам, коли? Якраз, коли Ісус Христос був ще на хресті. Коли Пресвята Діва Марія плакала під Христом у найбільших муках, коли мати жертвує свого сина, Ісуса Христа. Вона його жертвує у великій смутку, у великому болісні, так ми висловлюємо у наших піснях. Тоді Ісус Христос, як каже, цю дійсність, цю науку, цю правду для нас усіх, коли бачить, як каже Іван Євангелист, ученик, котрого його любив, каже, ось матір твоя, він представляє церкву усіх нас, він представляє всіх дітей цього світу, дітей Божих. Ось матір твоя. І ці слова нам потрібно завжди знати, що до кожного з нас стосується
слова Христові із Христа дає нам, оцю відкриває нам, скажу, науку, що ми є діти Божі, ми є діти Марії. Ось ваша матір, ось матір ваша. А до Івана каже, тобто до діти Марії, жінко, ось син твій, ось це є діти твої. Дорогі Христі, і як ми знаємо, що ми є діти Марії, але цю тайну багато разів, можливо, нам нелегко зрозуміти, але ми всі речі, справи віри приймаємо через віру. Справи, котрі написані до нас, ми приймаємо все це через віру. І якщо Діва Марія при народженні, вона не мала болі, як інша жінка, як описують святі отці, із боку твого произійшов Бог. Так як світло, проміння сонця переходять через скло, його не нищуть. Так дівства Діви Марії, печаті дівства зосталися, як каже гарно пророк Єзекіїл. Але болі Діви Марії є тут під Христом. Вона тут ті болі і зножує, бо вона є співвідкупителька наша. Бо дає нам Ісуса Христа. Ми стаємо діти Марії. Дорогі в Христі, а як вона є наша матір'ю, то вона виконує роль більше, як нашої матері. І я хочу сказати, як вона нас любить, як мати. Ми знаємо, що кожна мама дитину свою любить. І старається для неї найкраще. Що найкраще? Читаємо тепер цього тижня такий приклад, що мати з двома дітьми вийшла, а звірина нападає на неї. І що вона робить? Рятує своїх дітей, і звірина вбиває матір, а діти зостаються живі. Ось любов, хочу сказати, материнська. І яка це є за велика любов Діви Марії до нас? Чи така, як любов кожної матері до своєї дитини? Каже святий Алфонс Лігорі. Каже, якби об'єднати любов усіх матерей. Уявімо собі. Любов усіх матерей об'єднати. То би було, як казати, чому, хочу сказати, більше людей у церкві, кажемо, як гарно. Як і більше дров, то більша вогонь, більша ватра. Як менше, то менше буде. Так і в церкві. Як нас є більше, то є більший вогонь, більша, як казати, молитва, сильніша, хочу сказати. І каже, бо об'єднати всіх матерів, любов усіх матерів, до власних дітей, або додає усіх чоловіків любов до своїх дружин, до своїх жінок, каже, любіть свої жінки так, як Христос полюбив церкву, віддав себе за неї. Так чоловіки, каже, повинні любити своїх жінок. Свою. Або каже, і всіх, навіть, що почитають ангелів чи святих, оцю любов усіх, то каже, та любов уся не зрівняється з любов'ю Марії до однієї лише душі. Не зрівняється. Як дуже нас любить Діва Марія. Каже, що якби ми знали, як Діва Марія нас дуже любить, як Мати наша Небесна, як нас любить, ми б плакали. Бо ми не можемо порозуміти, скажу, ми не можемо собі уявити любов Марії до своїх дітей. Але цю любов ми бачимо, що там явилася Божа Матір, там ікона плаче, навіть плаче. Навіть цього тижня бачив на телевізії, як в Румунії, в її церкві, ікона Божої Матері, а сльози капають із очей. Люди призбіглися, моляться і бачили усі, записано і подано навіть по телевізії. Плаче. Що плаче? Напевно, недобрі часи,
чекають дітей Марії. Недобрі часи. Познаю такі випадки, що плакала ікона перед Другою світовою війною. Сказали, заповідали їм. І сьогодні ми бачимо стільки, кажемо, об'явлень Марії. Вона заступається за світом, за нами. Вона нас любить. Як нас не заступиш, кажемо в одній пісні, де ще подіємо? Пресвятає Діво, всі ми погибнемо. Або каже інший святий, зберіть, що можете, всю природну любов матерів цілого світу до власних дітей у серце однієї матері, до її єдиного сина. Каже, очевидно, ця мати буде дуже сильно любити свого сина і зібрати любов усіх матерів. Але це, каже, не є як тільки одна іскрочка із того, як Діва Марія любить нас. Тому то, дорогі в Христі, каже, теж святий Алфонс каже, моя у молитві, моя найлюбленіша мати, я знаю, як ти мене любиш. Не всі потрібно, аби знали, як вона нас дуже любить. Але не настільки, як я люблю тебе. Не настільки ми можемо її так любити. Бо що ти скажеш, Алфонсе, що ти таке кажеш, наскільки більшою є моя любов до тебе, ніж твоя до мене. Твоя любов є зовсім, як казати, більша. І ця, дорогі в Христі, каже, що так, як небо від землею, така велика любов є Божої Матері до нас усіх. І думаючи, дорогі в Христі, про оцю любов, отець святий сьогодні Максиміліан Кольбе. Хто з вас мав нагоду відвідувати Аушвіц? Того священника, коли ставили 10, щоб убили, люди плакали в дійсності, але один з них просився, він має вдома жінку, діти. Каже, якщо хочеш, тоді, як казати, військовий німецький офіцер, якщо хтось другий би місто тебе прийшов на смерть, ми не маємо нічого проти. І тоді священник зголосився, отець Еміліан Кольбе. І взяли після того, його поставили в його, я кажу, в його таку маленьку кімнатку. То страшне, дорогі Христі, як ми йдемо в Аушвіц. Там двері залізні, а таке маленьке очко, можу казати, 10 сантиметрів на 10, тільки щоб повітря заходило, і там його лишили 2 тижні без їжі, без нічого, щоб він помер. Люди ще приходили, ще сповідалися в нього, і за 2 тижні, як побачили, що він не помер, прийшли і дали йому кол, летав, і так він помирає. А після того, як усіх спалювали, і це було через дим, як казати, Аушвіцу виходили. І цей святий дуже гарно говорить, писав, каже, не бійтеся занадто любити непорочну діву. Не бійтеся любити пресвятну діву. Я кілька разів кажу, не бійтеся стати членами Марійської дружини. Не біймося. Святий апостол, святий Іван Павло II, багато разів у своїх проповідях говорив на тему «Не бійтеся! Не бійтеся бути дітьми Божими! Не бійтеся бути дітьми Марії! Не бійтеся сповняти Божий закон!» Нам треба боятися! Нам треба боятися заспівати в церкві! Нам треба боятися щось промовити перед людьми! То диявол робить, аби закривав наші уста! Аби ми не молилися, аби ми добро не робили. Каже, любити непорочну Діву Марію, адже якою б великою не була ваша любов до неї, ви ніколи не зможете прирівнятися до тієї любові, якою її любив Ісус, у наслідуванні якого полягає вся наша святість. Я би, дорогі Христі, багато вам говорив на цю тему, але я хотів тільки сказати, що
із священники, екзорцисти, котрі читають молитви, щоб виганяти диявола, людини, і диявол, виходячи, він навіть говорить. І він говорить, каже, що, але він так, як казати проти є завжди, той каже з Христа, тобто Ісус Христос об'явив усім, що вона називається царицю і матір'ю. Він нас знищив. Це є слова диявола, котрий говорить. І світ про це усе знаєте. Або далі каже, ви думаєте, що вона десь там у горі? Вона ні, вона зовсім не в горі. Вона тут поряд із вами. Вона поряд із нами, Діва Марія. Чи ж ви, каже, заслужили на таку близькість? На таку близькість, що Мати Божа є з нами. Дорогі Христі, так ми подумаємо кожен із нас щиро. Наближається Різдво Діви Марії. Я знаю дуже добре, і то є дуже гарно. Кожні мами, як казати, чи має день народження, то будете, якщо ви на Україні, дзвонити її, поздоровляти. А уявимо собі не, що у вівторок Різдво Богородиці. Чи покійні матері, чи живі, уявимо собі, що ми йдемо до церкви, а наші матері нас тут чекають, а ми їх діти. Всі нас тут чекають у церкві, чи живі, чи мертві, бо ми знаємо, що під час служби Божої беруть участь живі ми, як казати, воююча церква, і покійні матері. І вони нас чекають, аби нам дати щось, аби нас допомогти, аби нас потішити. Ми приходимо і що? Виливаємо перед ними, так як перед Матір'ю Божою, наші всі недолі, наші хвороби. Виливаємо, говоримо, поможи нам, заступися за нами, покрий нас чесним твоїм покровом. А наші матері повні, як казати, любові до нас, можуть нам допомогти, але як ми будемо в них просити, дійсності, уявім собі, ось так. Приходім на цей праздник Різдва Богородиці, служба Божа рано о 10-й, хто не може вечором 7-й. Прийдім, ушануймо усі нашу Небесну Мати. Прийдім, не підкидаємо оцю велику любов від нас. Ми її діти, а ми знаємо, що кожна мати не залишить своїх дітей, щоб пропали. Тому, то, дорогі у Христі, бери до серця оці слова і оцінюємо дуже, і дякуємо Богові, дякуємо Марії, що вона приймала бути Матір'ю Божа і мати нас усіх. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.